Вивозити українське зерно із портів Одещини можуть розпочати до кінця тижня. Про це повідомив міністр інфраструктури України Олександр Кубраков. Він разом із президентом Володимиром Зеленським та послами країн Великої Сімки відвідали сьогодні порти Чорноморськ та Одеса, щоб пересвідчитися у готовності до початку експорту зерна. І ще до 24 лютого тут були завантажені та готові до відправлення 16 суден. Сьогодні під завантаження стало іще одне – турецьке. Гарантами безпеки доправки є Туреччина та ООН, а у територіальних водах України – військово-морський флот Збройних сил України. Дипломати під час спілкування із журналістами зазначили, що вони тут для того, аби проконтролювати виконання зобов'язань Росії у рамках цієї угоди. Ми сподіваємося, що сьогодні ми отримаємо підтвердження від ООН щодо запропонованого коридору, за яким рухатимуться судна в Чорному морі, в напрямку Босфору. І після цього ми готові починати. Сподіваюся, що до кінця цього тижня перші судна будуть відправлені з наших портів. І ми через те сьогодні хотіли бути тут разом з президентом, з міністром, щоб стати свідками, що Україна виконує кроки цієї ініціативи дійсно, як міністр сказав, на 200%, попри цього, що Росія менше за день після підпису вдарила ракетами під Одесою. Перше судно, перший корабель завантажується з часів початку війни. Це турецьке судно, ми стоїмо, я стою на фоні цього судна. Це говорить про те, що порт почав працювати. Найголовніше для нас – порт працює, люди працюють. Ви бачите, що багато людей, всі, скажу відверто, щасливі, що всі вийшли на роботу, всі мають роботу і що процес пішов. Наша команда працює прекрасно. Далі ми бачимо і комерційну компанію, компанію «Кернал», які завантажують зараз цей корабель. Що стосується декількох кораблів, які були завантажені і не змогли експортувати зерно через початок війни, з них почнеться експорт. Наша страна повністю готова. Всі сигнали ми передали партнерам ООН і Туреччині. І наші військові гарантують безпекову ситуацію. Міністр інфраструктури знаходиться на прямому зв'язку з турецькою стороною і з ООН. Чекаємо від них, як то кажуть, можна починати.